Боєць батальйону «Київська Русь» хмельничанин Олександр у військовому шпиталі всього кілька днів. Потрапив сюди з контузією і травмою руки. Що я можу сказати? Шов, лупало, чнувся гіпс. Помню вже, як машині просто везли в госпіталь і все. Боєць розповідає, і досі, хоч говорять про це значно менше, військові потерпають від нестачі техніки й обладнання. Нашому батальйону, наприклад, там, де я був, то не вистачило через те, що майже пряме попадання було хорошого бінокля. Нема дальності хорошого обичного бінокля військового, правильного, і через те ти не бачиш противника, і через те пропускаєш на себе майже прямий удар. Ну, а так, всім все знають, кому що не вистачає. Тому запчастей, тому там, форми, наприклад, комусь навіть теж не вистачає. За час бойових дій на сході України у Хмельницькому військовому госпіталі лікувалося понад 9 сотень бійців. Спільними зусиллями Міністерства оборони та волонтерів медичний заклад забезпечений усіма необхідними ліками, каже начальник госпіталю з медичної частини. Медикаментів достатньо зараз. Нас пролікувало більше 900 чоловік, військовослужбовців, які прибули звідти з пораненнями, травмами, контузіями, каліцтвами, а також загострення тих чи інших захворювань. На даний час знаходиться у нас 24 таких військовослужбовців. Відвідали бійців у госпіталі перші особи краю. Я щиро вдячний і схиляю голову перед вами, перед тими людьми, які віддали вже частину свого здоров'я. Тим, хто загинув, вже таких на Хмельниччині 83 чоловіки, які загинули на сході, боронячи нашу незалежність. Все від нас залежне, як від державних службовців, посадовців, щоб сприяти, допомогти, захистити сім'ї загиблих, допомогти і посприяти їм, допомогти вам оздоровитись. Ми разом маємо вічно пам'ятати подвиг хлопців, які загинули, і вас, живих, які віддали частинку свого життя, свого здоров'я. Українці ніколи не воювали на чужій території, але хто до нас з мечем приходив, ми його відси виносили. Я думаю, і цього карлика, який собі побудував імперські плани, ми теж винесемо. Я вам дякую, хлопці. Слава Україні! Героям слава! До того ж, у госпіталі планують розширити штат працівників та збільшити кількість ліжок, аби мати змогу приймати до 200 хворих одночасно. До слова, процес реабілітації лікуванням в госпіталі не завершується. Опісля бійці мають змогу продовжити відновлення в інших реабілітаційних центрах. Після лікування для військовослужбовців створені спеціально в нас є центри реабілітації, безкоштовні. Це на базі військових санаторіїв. Це Пуща-Водиця – раз, Хмільник – два і Трускавець – три. Тому, провівши лікування в госпіталі, ми їх переводимо на безкоштовне санаторно-курортне лікування, всі заклади. Далі військовослужбовець, якщо він відчуває, що стан його не покращився і так далі, він з направленням від нашої частини приїжджає в свою частину, йому дають спеціальну форму, там довідку для проведення військово-медичної експертизи на базі нашого госпіталю. І вже під час експертизи приймається рішення про подальше проходження служби. Чи він придатний до проходження служби, чи він не придатний. А начальник Хмельницького обласного військового комісаріату запевнив усім бійцям, яким не вистачає потрібних документів для отримання статусу учасника бойових дій, обов'язково допоможуть та зроблять запити до військових частин, де ті служили. Учасника бойових дій оформляють наступним образом. Командир частини оформляє документи і відправляє їх в міжвідомчу комісію, і міжвідомча комісія приймає рішення. Але якщо хтось не встиг це зробити, ми зробимо це через військкомати і ніяких проблем цьому не буде. Вирішити проблеми з отриманням статусу учасника бойових дій військовий комісар пообіцяв якнайшвидше.